Просто зараз маємо можливість побачити наживо, що відбувається у Парижі. Просто біля Єлисейського палацу перебуває наш кореспондент Михайло Прудник. Від нього можемо дізнатися останні подробиці щодо нормандської зустрічі. Отже, Михайло, тобі слово для найактуальнішої інформації. Що відбувається зараз? Отож, зараз прибувають основні учасники зустрічі в нормандському форматі. Першою прибула канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона заїхала у всі ворота, як ви зараз бачите. Її зустрів президент Франції Еммануель Макрон. Другим приїхав президент України Володимир Зеленський. Його також зустрів Еммануель Макрон на ось цьому ганку. Якщо ви бачите, то там вони потиснули руку, і символічно президент Зеленський показав знак В Вікторі, що символізує, що він приїхав на нормандський формат із перемогою. Вважатиме, що ці переговори будуть переможними. Ну і традиційно президент Росії, який зневажає зазвичай світових лідерів, він запізнюється на зустріч. Він мав приїхати вже, але зараз його ще й досі немає. Він змушує всіх чекати. Ось через оцю арку, яку ви бачите за моєю спиною, має заїхати президент Путін, але поки що його немає. І власне зараз троє лідерів європейських держав зараз чекають на нього. І це насправді трошки погано, тому що і Ангела Меркель, і Еммануель Макрон хочуть провести до зустрічі в нормандському форматі, яка має розпочатися вже менше ніж за годину, зустрітися віч на віч з Путіним, проговорити дорожню карту. Володимир Зеленський вже прибув, тож Володимир Зеленський є шанс поговорити персонально із Ангелою Меркель. Зустріч триватиме приблизно півгодини, і півгодини триватиме зустріч з Еммануелем Макроном. І, власне, зустріч у нормандському форматі, і вона буде трошки скорочена, оскільки раніше планувалося, що зустріч триватиме близько 3 годин, зараз вона триватиме менше 3 годин. Орієнтовно 19:45 запланована прес-конференція за підсумками зустрічі всіх лідерів. Ну і мають підписати певний документ кладі, окрім президента. На жаль.